стоячи на колінах, попрощалися у Хмельницькому з 28-річним військовослужбовцем Володимиром Кремінським. Хмельничани стали більше купувати зброю. Яку саме і скільки коштує? З 24 лютого від початку повномасштабного вторгнення Володимир Кремінський був призваний до лав Збройних сил України, розповідає односельчанка Тетяна, яка жила поруч із його бабусею. Говорить, знала Володимира з дитинства. Він був моїм сусідом, його бабця з сусідкою була моєю. Він виріс на моїх очах і казав: «Тетя Таня, я тебе так люблю і завжди хочу, щоб ти приходила на мій день народження. Нарешті я буду приходити, Вовка, я тобі обіцяю, на твій день народження обов'язково. Я забуду твою дату смерті, але завжди буду приходити на твій день народження». У міській ритуальній службі загиблого відспівали військові капелани. Алелуя, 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 слава тобі, Боже! Алелуя, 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 слава тобі, Боже! У загиблого військовослужбовця залишились мати, батько і сестра, каже Тетяна. Папа військовий все життя, він теж воював АТО і попав тоді в той страшний період в Іловайському котлі, ледь вийшов живий. Пекли передачі завжди по вечорах, приходили з роботи і передавали йому печиво для тих всіх, хто з ним воював. Ну, якось дуже близько біля цієї родини проходить моє життя. Вони дуже всі класні, світлі. Ані напасі біса полуденого, паде побіж тебе тисяча, 10 000 праворуч тебе. До тебе ж не наблизиться, однак ти очима споглянеш, і відплату грішників побачиш. Бо ти, Господи, уповання моє Всевишнього поклав ти, як прибіжище твоє. Не прийде до тебе зло і рана, не доторкнеться тіла твого. Поховали 28-річного Володимира Кремінського на Алеї Слави, що в мікрорайоні Ракове. Валерія Ковальчук, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Станом на 20 вересня від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинули 54 810 російських військових. Противник втратив 2216 танків та 4724 бойових броньованих машин. Збройні сили України знищили 1323 артилерійські системи, 318 реактивних систем залпового вогню та 168 засобів протиповітряної оборони. Від 24 лютого українськими військовими знищено 252 літака, 925 безпілотних літальних апаратів та 217 гелікоптерів, автомобільної техніки та автоцистерн 3587 одиниць, спеціальної техніки 125 одиниць. За 209 днів повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 15 кораблів та катерів, збито 239 крилатих ракет. Прийшов до магазину зброї, аби придбати пневматичну рушницю для онуків, каже відвідувач магазину зброї Олег. Я купую 13-річній своїй внуці рушницю, воздушку, бо вона сказала, хоче стріляти, я її навчу. Дозвіл на зброю отримав одразу після широкомасштабного російського вторгнення, розповідає відвідувач магазину зброї Денис. Отримав ліцензію і придбав карабін. І стріляю, якби, щоб бути напоготові, якщо прийдеться захищати державу. За словами Дениса, у Хмельницькому немає тарів для стрільби. Проблема є, звісно. Зараз військовий час, зараз немає як. Ну, тобто, щось його там розкладати, збирати, споряджати магазин швидко, якби, щоб потім були ці навики, щоб я міг їх використати. Є люди, які приходять, там, дає зброю, і вони зразу питають, як з нею поводитися. Ну, тобто немає елементарних навиків. Якщо це гладкоствольна зброя, так дійсно можна поїхати в парковець. Якщо це вже нарізна зброя, можна поїхати в сусідні області, такі як Франківськ або Вінниця. В Хмельницькому, на жаль, таких тірів немає, але наскільки нам відомо, є в одній зі шкіл тир під малокаліберну гвинтівку. Після 24 лютого менше купують мисливської зброї, каже продавець-консультант магазину зброї Андрій. Купляли карабіни на базі АР-15. В той же момент розкупили майже всі карабіни на базі АК. До речі, карабіни і набої. І така тенденція досі збереглася, що набої під АК поки що нема і, мабуть, і не планується, тому що завода немає. Почали купляти менше зброї полювання. Чому? Тому що сезону нема. Ясне діло, що військовий час його ніхто не буде відкривати. За словами Андрія, розкуповують як пневматичну, так і малокаліберну зброю. Беруть мілкашки, чому? Тому що дешево, можна постріляти. Беруть зброю травматику, тому що треба захищатися. Помпові рушниці. Для оборони будинку саме то. Стрільба до 50 метрів, мабуть, це ще краще, ніж карабін. Чому? Тому що один постріл – це фактично 10-12 дробинок. Рівень володіння нею дозволяє навіть стрілку початківцю виконувати свої задачі. Вона проста, вона недорога, вона неприхитлива.
Сьогодні ціна помпової рушниці – 12 тисяч гривень, каже Андрій. Карабіни коштують від 65 тисяч гривень. Ціна газового балончику – 200 гривень, розповідає Андрій. Якщо людина не має дозволу, треба оборонятися, їй 18 років. Газовий балон – це найкраще, що є. Коштує недорого, досить ефективний і зараз є хороший балон, який працює і проти диких тварин. Після повномасштабного вторгнення люди звертаються за дозволами саме на нарізну вогнепальну зброю, розповідає старший інспектор контролю за обігом зброї Хмельницького обласного управління поліції Олександр Христофор. На період військового стану найчастіше почали звертатись громадяни для отримання дозволу на придбання нарізної зброї, так як в цьому році звернулося 564 громадяни для отримання дозволу на придбання нарізної зброї. То в тому році звернулося за аналогічний період, звернулося 134 громадяни. За словами Олександра Христофора, загалом з початку року за дозволом на придбання зброї звернулося 2544 людини проти 1344 за аналогічний період минулого року. Михайло Жила, Дем'ян Цегольник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Черга розписана на тиждень вперед. У першій громадській пральні у Хмельницькому ажіотаж. Вважали загиблим. Історія героя України з Хмельниччини, котрого 2 місяці переховувала родина з Херсону. До 25 відвідувачів на день користуються послугами громадської пральні у Хмельницькому. Про це розповів директор комунального підприємства «Чайка» Віталій Присяжнюк. Вона працює тричі на тиждень у приміщенні Хмельницької лазні номер 1. Жителька Донеччини Неля Панченко вдруге користується послугами громадської пральні у Хмельницькому. Каже, дізналась про неї від своїх сусідів по готелю, таких самих переселенців, як і вона. Ту п'ятницю була перший раз тут, обслуга на вищому рівні, так що я довольна, всі знають, багато людей вже знає з нашого поверху, звертаються. Для нас, переселенців, це прекрасний варіант. По-перше, що немає толкучки, во-вторых, що люди вже назначений час приходять. Координує роботу пральні завідувачка Хмельницької лазні номер 1 Алла Швець. Вона здійснює попередній запис. Каже, зараз він на тиждень наперед, бо нині пральня працює тричі на тиждень – у п'ятницю, суботу та неділю. Вони зателефонують на мій номер телефону 8096-98-87-714. І записуються, я їх коректую, запитую, скільки їх має бути, чи одна пральня, чи дві, на яку годину, яка є вільна година, щоб не було черги і не було багато народу. За словами Алли Швець, для переселенців послуги пральні безкоштовні. Для хмельничан – 75 гривень за прання, стільки ж за сушку. Допомагаю їм закидати, виключати, дивитись за цим всім. Бо різні люди. Плануємо, працюємо зараз 3 дні, але плануємо ще один день відчинити, бо дуже багато людей і хочуть попратися. З 12 до 20 ми працюємо. Ну, якщо є багато людей, то вже працюю я. Працюю з 8 години. Громадська пральня у Хмельницькому працює з 2 вересня, каже директор комунального підприємства «Чайка» Віталій Присяжнюк. За 2 тижні її роботи послугами скористались більше 150 відвідувачів. Приблизно кожен 6-й хмельничанин. В середньому за 3 робочі дні до нас приходить близько 65 переселенців. Також користується попитом серед хмельничан. Близько 10 чоловік за 3 робочі дні приходить. В основному вони користуються послугами саме пральні. Бо ми проводимо аналіз, як дізналися про пральню, найчастіше це сарафани радіо. За словами Віталія Присяжнюка, облаштували пральню за кошти міжнародної організації з питань міграції ООН. 150 тисяч витратили на ремонтні роботи, 100 тисяч – коштувала техніка, 3 пральні і 3 сушильні машини. Ми будемо просити, якщо в них буде можливість, доставити ще пральні та сушильні машини. Ми бачимо, що є наплив, є попит і серед хмельничан, і серед переселенців. У нас зроблений ремонт для 8 пральних машин, є 3, і для 7 сушильних машин. Тобто ще 5 пральних машин ми можемо розмістити, і це закриє питання. Наталя Сідова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. 24 лютого зустріли противника в Херсонській області. Отримали наказ висуватися на рубіж, зупинити противника. Під час висування на цей рубіж вже стало ясно, що ми потрапили в оточення. І після чого була дана команда прориватися через Антонівський міст в сторону Херсона. Тоді першими перед нами пішли танкова рота пішла. Вони, як то кажуть, основний удар взяли на себе. І вже після них, як вони закріпилися на іншому березі Дніпра, на штурм пішли ми, піхота. Прорвали міст, вже зачистили від піхоти, можна сказати так.
і закріпилися на іншій стороні. В процесі закріплення на іншій стороні отримав поранення. У мене, знаєте, така якась думка була. 27 років, ні жінки, ні сім'ї, нічого немає. Оце зараз помру, мама буде плакати. Після поранення я ще хвилин 5-10 я ще був в свідомості, я ще навіть давав команди по радіостанції. Хлопці почали там теж відключатися. І остання моя така команда була: забирайте, бо ми вже все. Мене передали хлопцям з ТРО, а хлопці з ТРО вже передали мене в лікарню. І оцей от зв'язок між інформацією в моєму батальйоні, в яку лікарню, в якому стані завезли, вона була якби втрачена. Телефон у мене був на той момент відсутній, зв'язку зі мною не було. І так як я був важко поранений, вже почали думати, що я загинув. І останнє, що я пам'ятаю, це коли мене завезли в лікарню. Я побачив, як стоїть хірург вже з цими, знаєте, рукавичками. І оце от лампу цю, яка над хірургічним столом світиться. І все. 26 числа я вже прийшов до тями. У мене таке відчуття на той момент було, що це все сон, знаєте, що я просто приснилося, що цього всього насправді не відбувалося. Але вже коли я попробував встати, в мене не вийшло. Я подивився на себе, побачив ці всі апарати, трубки, я зрозумів, що це все не сон. 26-го я зателефонував додому, але мама не впізнала мій голос. Вона сказала, що це не мій голос, що це не я. Вона не повірила, що це я. Але прийшлося мені згадувати ситуації з дитинства, які знаємо тільки ми. Ось, після того, як я їй це все розказав, вона зрозуміла, що це я. Після 28 днів лікування в лікарні, коли почали вже окупанти ходити по лікарнях, перевіряти, чи є там наші військові поранені. Я зрозумів, що потрібно виходити з лікарні і десь переховуватися. Є така дуже хороша волонтерка Любов Чернецька. Дуже сильно допомагала нашому батальйону, і в той момент вона також допомогла мені знайти людину, яка мене буде переховувати. 2 місяці переховувався, після чого була вдала операція по моїй евакуації. Був евакуйований на підконтрольну нами територію. 3 березня президент зачитав мою фамілію і присвоїв мені звання Героя України. Коли наш президент зачитував наказ про присвоєння звання, спочатку зачитував військовослужбовців, які посмертно отримали нагороду. Мою фамілію зачитав без прикладки посмертно, але в той момент вже всі люди налаштувалися на це посмертно. І тут також така ситуація вийшла. Зразу ж до моєї мами почали дзвонити, там плакати: «Боже, твій малий загинув посмертно». Мама така: не може бути. Зайшла в інтернет, передивилася ще раз. Все нормально, нема прикладки посмертно. Вона потім зателефонувала, насварилася на них. Бували навіть такі моменти, коли я приїздив додому, то деякі люди дивилися на мене: «О, ти? Тобто живий?» Кажу: «Да, як бачите». Намагаюся поступити на психологічний факультет у місті Кам'янець-Подільський. Мета поступлення – це здобути освіту психолога і надавати допомогу військовим, які після бойових дій потребують реабілітації. Мені пощастило, що я лишився живий. Комусь Бог дав можливість продовжити свої справи, а когось забрав. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соцмережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.